Зійди, Боже, з неба, зійди, Боже, з неба, тепер ти нам треба, будем свічку сукати, да веселье гулять. Вилетів пчолочки на дубровочки, принесет воску і на свічку. Пчелки воску придбали, пчелки воску придбали, щоб ми свічку сукали. Ми свічку сукали, ми свічку сукали, да всю ночку не спали. Мы всю ночку не спали, мы всю ночку не спали, и всю свечку сукали. А мать все знала, а мать все знала, всякое зелье жирала. И руту, и мяту, и руту, и мяту, и зеленый барвин. И розные кветки, чтоб любили садик. Чтоб любились, целовались, чтоб любились, целовались, чтоб люди дивовались. Мы дело зробили, свечку в хлеб посадили, а ви, староста, знайте, нам по чарочке дать. Мы дело зробили, свечку в хлеб посадили, а ви, староста, знайте, нам по чарочке дать. Давай грошей більше стрепка сотрежу. Держи. О, мало, наверно, ні, багато грошей, наверно. Мало, давай ще, а то буду резать. Не даси золотою, не даси золотою, зроблю сестру лисою. Благословіть люди добрі, дочку завівати. Бог благословить. Другим разом. Бог благословить. Третім разом. Бог благословить. Де твоя Ірко, маті, що пора завівать. Позавівало пошла, тонкие беленькі. Несу, дочечку, несу. Я тобі приготовила все. І наміточку. А яку приказці кажуть, як родила дочечку, то треба ложити наміточку. А як же? А я вся для тебе старалася, бо ти мені вельми добренька була. Нехай тебе Бог благословить. Тонкие беленькие, попером ровненькие. Подай, маті, масло, я твої коровки пасла, от роси до роси, та помазати коси. Несу, моя дочечко, несу. Я й маслицю тобі несу, я й приготовила тобі, все приготовила, і маслиця. Бо ти в мене була вельми добренька, я для тебе старалася, і коровки ми з тобою пасті, а я тобі маслицю збирала. Молодець. Порозкидай, Боже, батькове жито, по полю, по колу.
Я вас є рушником перевяжу, що маті вам придбала да виткала, та я вас перевяжу, молодые, щоб ваша жизнь була крепкая. Яким вузлом я вас завяжу, щоб такий у вас був союз женитьби, був крепкий. І глядиш, дочечко, як я тебе завела так, то щоб ти так і ходила, бо як пойде твій чоловік у ліс, меду глядеть, да до пчолок, да щоб у віровку не вплутався. Поэтому погана примета. А сейчас я вас, мої діточки, погодую медом, щоб ваша жизнь була солодка. Яке ти медочок? 3 разочки, моя діточка. Щоб на вас Бог і люди завідували. Ой, мамочко моя, ой, мамочко моя, да вже ж я не твой. Да вже ж того пана, да вже ж того пана, да кого влюблю. Пропіла маті дочку на солодкому ледочку. Ой, веко рохоче, ой, веко сокоче, до чого ж вони хоч? Полтора золотого от князя молодого. Сколько заплатиш, молодий? А золотое нема. Ну і золота є така. Ми діло зробили, молодих ми завіли, а ви, староста, знайте, нам по чарочки дать. А як же? Треба, як мені завівалочки, треба й 100 грам налить. А де ж наша маті, кумочко моя? А ну 100 грам наливай гостикам дороженьким. Мы тебе, сваточко, не были, мы твои горелочки не били. А теперь будешь знать и прожить, це про горелочку носите. Не так це брав, як ведром, не так це брав, як ведром, переверном хату договідно. А ну давайте завівалочці 100 грам наливайте. А ну, кумочко, а де кумок наш? Марина, Марина, чого ходиш, блудиш? Може, ти Марину, мого сина любиш? Може, ти Марину, мого сина любиш? Коб я не любила, я б тут не ходила. Через твоего сына речку слез пролила. Через твоего сына речку слез пролила. А там на покосе возили сено косить. До його Марина дитину приносять. До його Марина дитину приносять. Василю, Василя, забери дитину. Не возьмешь детину на покосе кину. Не возьмешь детину
гулять. Дала милого в садочку, пев мне Песню соловей, чую голос миленько вашей подруженьки моя. Чую голос миленько вашей подруженьки моя. Я не знала, что подруга ты Соперницей была, ты все тайны мои знала, и милую вела. Ты все тайны мои знала, и милую вела. не ходи зеленым лугом, Не топчи зеленый луг, не суши мое сердечко, не люби моих подруг. Не суши мое сердечко, не люби моих подруг. выйди, хмарка ромовая, Да убей милого коня, чтоб не ездил до другое, не расстроивал меня. Чтоб не ездил до другого, не расстроивал меня. ой, летели журавли, ах, летели журавли, о, да посели на роле. Добра роля ранняя, добра роля ранняя, да чим-то я поздняя. Ранней роли женцы жнуть, ах, ранней роли женцы жнуть, ох, поздней худобку пасут. Добра жонка первая, добра жонка первая, ох, да чим-то я другая. Первой жонкой деток мал, ох, первой жонкой деток мал, ох, а с другою розогнав. Одне пошло до попа, ох, одне ж пошло до попа, ох, а другое до пана. Одне пошло до пана, ох, одне ж пошло до пана, ох, бо я мачуха
неділю раненько, ох, а в неділю раненько, ходить татко по двору, ходить татко по двору, ох, ходить татко по двору, кличе діток додому, ходять дітки додому, ох, ходять дітки додому, бо й погано самому. Живіш, татко, як Бог дав, о, живі, татко, як Бог дав, що такою жонку взяв.
як словце